Тож наш герой Павло Дерев'янко пережив 1920 рік. Україна вже окупована більшовиками, але Петлюрі найметься піднімати якісь повстання. Гаврило Гордієнко разом з чорнохмарівцями виїхав на корабелі «Вікінг» в еміграцію. Свої спогади він напише у затишній квартирі у Філадельфії. А ми залишаємося тут, в окупованій Україні, і разом з Павлом Дерев'янко будемо намагатися вижити в тому радянському пеклі. Канал Ірини Коновець-Поплавської. За самого початку 1921-го Павло захворів трипером і пролежав у Запоріжжі до самої весни. Мешкав він з братом Петром по вулиці Літейній в цьому будинку Біленького. Ранньої весни він повернувся до Андріївки і там вступив до ВКПБ з метою розривати її зсередини. Рекомендацію йому дав сам начальник поліції Подольський, якого він колись хотів задушити. Василь Вовк з Трохимом Міхно теж вступили до ВКПБ, але лише кандидатами. Та під час чистки вони провалилися. Згодом Павло повернувся до Запоріжжя і вступив в першу запорізьку губпартшколу. В той час головою губпросвіти був Павлюк, про якого казали, що він прийшов на сторону червоних. І от дивіться, яка тяга в свідомих українців створювати культурні об'єднання. То була просвіта, потім юнацька громада. І ось знову запорізька молодь впорядила культосвітню установу імені Івана Франка. Завдання ті самі, що у юнацькій громаді. Франківців було 11, а організаторами виступили сам Павло Дерев'янко, його брат Петро та Кузьма Дегтяренко. Павло вирішив таки перевірити Павлюка і склав програму хору, включив туди «Інтернаціонал» та «Ще не вмерла Україна» і поніс Павлюку на затвердження. Той сказав, що не заперечує, але за наслідки най-юнаки відповідають самі. Тож так і залишалося незрозумілим, за кого він. І от з радпартшколи Павла направили на продовольчі курси для підготовки робітників для збору продподатку. І по закінченню призначили райпродкомісаром до Бердянського повіту. Але він туди не поїхав, бо вважав цей край малознайомим, що він там буде робити. Він же навіть у партію вступив на випадок наступу українських військ, щоб легше було підняти повстання, яким Петлюра дурив українцям голови. Тоді Павло вирішив вступити в агрошколу, але ця ідея не спрацювала. Почався голод, їсти було нічого, і він повернувся у Запоріжжя і вступив до губ профосвіти, щоб мати кошти на існування і водночас остаточно з'ясувати позицію Павлюка. Потім деякий час він працював в губвидаві, яким керував якийсь Чорнота, завідував редакційно-видавничим столом. І от радянська влада вже укріпилася і показала своє справжнє обличчя. Почалися масові арешти членів організації імені Франка. Про розшуки братів Дерев'янко повідомив Дудник Михайло, колишній член юнацької громади з Канкринівки. Павло вирішив затриматись у Запоріжжі і подивитися, що вийде, та й запастися монетою, бо з губвидаву мав одержати великі гроші. Щодо Кузьми Дегтяренко, то той нічого не чекав, а одразу виїхав на Київщину. Павло переховувався на квартирі недалеко від ЧК, на Олександрівській вулиці, у Татаринцевих, Матюшки і Івана. Його ЧК таки заарештувало, але закінчилися тим, що лише забрали партквиток. На перереєстрацію він так же й не пішов, вважав за краще вийти з партії механічно, ніж механічно провалитися у зв'язку з невиконанням наказу виїхати на роботу по продподатку до Бердянська. А тут якраз повернувся брат Петро з Гуляйполя і розповів, що махновці – матеріал підходящий, їх можна переагітовувати в дух проукраїнський. До того ж просвіта знаходилася в їхній хаті. Але Павло вирішив ще трохи зачекати. От тоді він і переніс зброю, яку назбирали ще в Андріївці, з південного посілку до технікуму на вулиці Жуковського і сховав в розтрощений погрібник. Переховувати її другого ранку пішов Петро, але мало не потрапив до лап чекістів. Після цього брати вирішили поїхати у Гуляйполе.
Перед від'їздом Павло знайшов усі бланки і підготував собі документи, начебто він учень індустріального технікуму, бо на Татаринцевих вже не сподівався. Роз'єдналися брати у пологах. Петро спочатку поїхав у Воскресенське, а Павло з Бодненко Михайлом на Гуляйполе. У Гуляйполі просвіта розташовувалася, як ми казали, в батьківській хаті. Агітував Павло надзвичайно сильно серед молоді, як українською Коваленко Петро, так і махновською Троян Павло. Справа дійшла до того, що упарком обговорив це питання і приставив до Павла наглядачів Шишку Івана і одного галичанина-партійця. Голова упаркому Анцін був також і головою на Росвіти, де Павло служив, тож з роботи його не звільнив, обмежився попередженням. Павло був добрим робітником і до того ж вивчав тактику військової роботи Махна, тачанки та раптовість, і коли це можна застосовувати. Про це ми далі ще згадаємо. Та через деякий час він таки повертається до Запоріжжя з наміром тимчасово лаштуватися у дитбудинок та стрів там десь якогось дрозда, що працював у Чорноти і вирішив їхати подалі від рідних міст. Він пішов пішки до Катеринослава з наміром влаштуватися у Катеринославський губ профосвіті. Та у зв'язку з голодовкою довелося йти у губ райвоєнкомат і мобілізуватися у Червону армію. Там він отримав документи, що він нібито громадянин з Подільської губернії, і направили хлопця у Новомосковський 253-й Червоноуфімський стрілковий полк, де він пробув недовго до ревізії штабу. Його звідти витурили через те, що він не давав взводним красти золотники цукру та кусні хліба. При демобілізації Павло спромігся зробити собі документи, що він начебто служив у Червоній армії не 2 тижні, а 2 роки. І по паспорту подільського громадянина він отримав літера на проїзд до Проскурова. А треба ще додати, що мама його у 1922 році народила ще одну доньку Євгенію та невдовзі і померла. Батько залишився один з малими дітьми. А для Павла настає новий етап його біографії. Навесні 1922-го він приїздить до Києва і там вступає на педагогічні курси глав профосвіти. У Києві він намагається знову вступити до якоїсь проукраїнської організації і шукає там знайомих. Таким знайомим виявився Кузьма Дегтяренко, який вказав йому на Роленко Степана, колишнього вояку армії ОНР, родом з Олександрії, і з яким вони вчилися разом у Запоріжжі в технічному училищі. Павло розшукав Роленка і став його просити, щоб той допоміг йому увійти в склад якоїсь патріотичної київської організації. Але Роленко, коли дізнався, що він був у ВКПБ, побоявся, але місто зборів казав, вулиця Короленка, великий будинок, де була пошта чи інша державна організація, навпроти пам'ятника церкви Ірини. В цьому будинку на горищі під чорним дахом і відбувалися збори. Це було на перехресті Ірининської і Володимирської вулиць, де стояв колись Ірининський стовп. Коли не вдалося хлопцю потрапити до тої таємничої організації, то вступив до іншої, до київської, УКП, яка якраз була на той час налаштована проти радянської влади. Це Українська комуністична партія, популярно укапісти. Та йому й тут не пощастило. Якраз почалися арешти укапістів, і тільки завдяки тому, що він під час вступу до УКП надав фальшиву адресу, його тоді не заарештували. Але не лише спробами віднайти однодумців Дерев'янко займався, але й самоосвітою. Так хлопець слухав лекцію українського історика караїмського походження Юрія Йосиповича Гермайзе в Межигір'ї про полковника Семена Палія, після чого Гермайзе був заарештований. А на курсах їм читав лекції з української літератури теж знаменита людина, директор першої української гімназії у Києві Володимир Федорович Дурдуківський. На курсах Павло зблизився з бабушком Миколою з Київської губернії, невисоким чорнявим парубком, який добре співав. Той малим втік від батьків, потрапив аж у Ногайськ коло Бердянську, закінчив семінарію. Тож бачимо, яке насичене життя у Павла Дерев'янка у цей київський період. Звичайно, що хотілося молодим хлопцям провадити культосвітню діяльність на зразок просвіти та юнацької громади.
Намагались по всій Київщині організувати такі українські гуртки. І ось учетвером з Кузьмою Дихтеренко, братом Петром Дерев'янко і бабушко вони поїхали в братський монастир на Подолі, але безуспішно. Зв'язалися із двома студентами з Київського інституту народного господарства, з того села, що й бабушко, та й з ними нічого не вийшло. На педкурсах залучили до освітньої роботи Никандра Кучеренка з Київської губернії. Але прийшли канікули, і робота припинилася. Але ця українська організація, це просто диво, встигла навіть випустити журнал, де був надрукований такий вірш Павла Дерев'янка. Нехай зайде сонце, і не видно блакиту, хай хмари темніші темніш, і біляться хвилі біліш, хай блискавка в небі грізно засяє, і сердитий розкотиться грім. В обійма грози хай земля і здригнеться, і усе осяється вогнем. Хай стара діброва з корінням проститься, я вірю, з зорею розійдуться хмари, і виросте ліс молодий. Як вам віршик? Актуальний до сьогодні. Щодо Дихтяренко Кузьми, то він стане українським режисером, учнем Леся Курбаса, працюватиме у знаменитому театрі «Березіль». У 1934-му його заарештують і помре цей талановитий юнак у 1942 році. А для Павла Дерев'янка цей київський період закінчується тим, що після педкурсів він їде у Боярку на практику. Це вже 1923 рік. Там він зустрів ще якогось Андрея Брауна, вірного сина революції, так називав він себе, у ЧК у Запоріжжі, звідки втік. Був у Білих, тепер в Канаді. Батьки його у Гальпштадті Молочанське, хто це такий, я не знайшла. Далі Павло переїздить у село Гвоздів, недалеко від Боярки, мабуть, знову на практику. І ось там зберіглася школа в Гвоздові, в якій Павло, напевно, викладав. Вже ніякі намагання, якісь акції українські не провадив, бо єдине, чого прагнув, це повернутися у Запоріжжя. А справа в тому, що десь тут на практиці він познайомився з дівчиною на ім'я Марія Євгенія. Зі сімейною легендою вона десь тут займалась бджолярством. Була дівчина не одна, а з трирічним синочком. Павло закохався, і молоді люди пов'язали свої долі. Марія Євгенія Горжині народилася 4 серпня 1898 року у чеському селищі під Здолбуновом за 12 кілометрів від Рівного. А ми пам'ятаємо, що Здолбунове та Рівне – місця бойової слави Павла Дерев'янка, коли він воював у складі армії ОНР на панцирнику «Стрілець». Сім'я Марії була дворянського стану, батько її Павло Горжині був військовим фельдшером і загинув у 1905 році на Далекому Сході. Мати померла ще до 1917 року. На цьому цікавому фото родина Горжині. Були в Марії ще брат та сестра. Брат Олександр – офіцер, застрелився, не забруднив свого імені, адже присягав перед царем і отечеством. Сестру Груню вивіз до Німеччини якийсь німецький офіцер. А саму Марію Євгенію забрала до Києва бабуся на виховання до повноліття. Марія закінчила гімназію і у 14-річному віці, тобто у 1912-му, її віддали заміж за генерала у відставці 44-річного Василія Дем'яненка. Хто це звідки, я теж не встановила. У 1916-му в них народився син Гліб, але помер немовлям. У грудні 1920-го побачив світ син Олександр. І його місцем народження значиться Миколаївська область, містечко Гопрі. Мабуть, там і проживала родина Дем'яненка. І от наш Павло різко стає батьком сімейства. І йому необхідно шукати постійну роботу. Молода родина приїздить у Гуляйполе у лютому 1924-го, коли Марія вже була вагітна. Павло зайшов до кмиття Михайла, який працював перед цим, за словами Тумарченка Івана, у Запорізькій на Росвіті, щоб одержати посаду вчителя. Трошки про кмиття, тому що ця людина була відома в українських колах, ми його згадували у першій частині, пам'ятаєте, були два галичанина,
кметь і осадця у Запорізькій Просвіті. Так от, дружиною кметя була Настя Білоус, сестра того самого Миколи Білоуса, що виїхав за кордон разом з Чорною Хмарою. А сам кметь ще засідав у міській раді Запоріжжя, звідки його у 1929-му виключили, саме за зв'язок з кордоном. Подальша доля його невідома. І от Павло Дерев'янко з сім'єю влаштувалися Гуляйполі, де мешкав батько Микола Юхимович з малими дітьми. І Павло отримав посаду вчителя 6-ї трудової школи в селах Гурівка та Варварівка. 2 червня 1924-го народилася донька Зіна. Павло паралельно викладацькій діяльності і господарював, розробив план посадки саду в умовах степу і передав якомусь деркачу Конону на хутір Многотрудний. У 1927-му народився син Михайлик, а через рік помирає батько Микола Юхимович у віці 55 років. І от у вересні 29-го Павло приїздить до хутора Світлого, райська сільрада. І це, як ми бачимо, між Гуляйполем і Запоріжжям. Де його родина при цьому, ми не знаємо. Може в Гуляйполі, а може і у Запоріжжі. Бо через якісь сімейні негаразди Павла не було 10 днів на роботі, і через це його звільнили. І ось звідси починається все сипатися в його житті. Він намагається вилізти з цієї полоси невдач, а загрузає ще більше. Павло іде в Наросвіту просити посади вчителя, і йому там запропонували Софіївський район, і він обирає Андріївку. Ту саму Андріївку, де він працював міліціонером у 1920-му. Мабуть, думав, що там його пам'ятають як радянського міліціонера. В Андріївку потрапити не вдалося, а лише на хутір Драний, село Новогеоргіївка, в 5-6 верстах від Андріївки. До речі, нам невідомі його стосунки в родині на той час. Павло ніколи про родину не згадував у своїх показаннях. Навіть в анкетах не писав про сімейний стан. Очевидно, щоб не наражати близьких людей на зайві прикрості. І як бачите, він працює вчителем десь на хуторах, а в цей час брат Петро у Гуляйполі вже директор якоїсь кустарної школи. Так от, хутір Драний, село Новогеоргіївка, це тепер село Георгіївське. І там Павло Дерев'янко учителював, аж поки в 1930-му радянський режим не розпочав нову хвилю репресій. І кільце навколо Павла почало звужуватися. На початку травня 1930-го він приїжджав до Андріївки дізнатися, чи є там вакантні місця. І ось свідчення Хохлової Надії Олексіївни, якій теж дали потім 10 років таборів. Це дружина вчителя Хохлова Терентія Семеновича, якому присудять 5 років таборів. І Хохлова розповіла на допиті таке. Дерев'янко прибув на хутір Новогеоргіївський наприкінці квітня 1930 року, від села за 3-4 версти. Зрозуміти, що він собою уявляв, було важко. Якщо й говорив, то сумбурно, важко зрозуміти, кінці ковтає. За свідчень Хохлової можна зробити висновок, що Павло Дерев'янко так і залишився мовчазним, небагатослівним, ні з ким особливо не товаришував. Але в цей час його нервова система, очевидно, була вже розхитана. Хохлова далі свідчить, що спочатку Павло казав, що не одружений, потім виявилося, що в нього дружина та троє дітей. Нагадаємо, старший Олександр мав 10 років, Зіна 6 років, а Михайлик 3 рочки. Заходив Павло до Хохлових ненадовго, все кудись поспішав, то Дніпро перепливати, то казав, що ніч не спав, спати не хочеться. Одного разу, коли ночував у Хохлових, зізнався, що рік перебував у компартії. Хохлові він здавався такий собі на умі. І ось 14 червня 1930-го він отримав зарплатню та поїхав, обіцяючи приїхати 17-го, але так і не повернувся. При цьому, як показують інші свідки, він відкрито не виступав проти радянської влади, поводився дуже обережно. Нікого на відкриті акції проти радянської влади не спонукав. Заарештували Павла Дерев'янка 22 червня. По справі проходили 64 особи, багато з них вчителі.
всіх цих арештованих чекісти сколотили в контрреволюційну організацію. Тож, 26 лютого 31 року Павла Дерев'янка засудили до розстрілу в Дніпропетровську, а разом з ним ще 19 чоловік. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Я ще раз повторюсь про свої враження, що все це, що я вам тут не розповідала у семи частинах, то Дерев'янко писав саме для нас, бо знав, що живим з ЧК не вийде. Тобто це не свідчення, а радше міркування над своїм життям. Виокремимо три його висновки, які він, підкреслюю, писав не більшовикам, адже в тих відморозків свої каральні методи і ніяких парад вони не потребують. По-перше, Дерев'янко попереджає нас, що треба боротися з таким явищем, як гуляй-польщина. Її минула діяльність в боротьбі з Україною взагалі, і зокрема тут на Запоріжжі, призвела до розкладання Хортицького полку і захоплення коробкою Запоріжжя у 1919-му. Інакше ця отаманщина буде знову тою болячкою, яка почне трясти Україну, коли вона буде відокремленою. Згадаємо, як Порошенка не дав розвинутися гуляй-польщині у 2015-му, коли бородата бабуся намагалася створити свою армію, і здогадаєтесь тепер, за кого б ця армія воювала. Друге. Про Махновщину Дерев'янко пише більш детально, адже він провів у Гуляйполі багато часу у розмовах з махновцями, та й сам мав бойовий досвід. Тож цитую його висновки. Поясню тільки, що чортова сотня, яку згадує Павло Дерев'янко, слугувала охороною штабу Махна і стала чимось на кшталт повстанської лейб-гвардії, яка використовувалась у найгарячіших випадках. Надто я не погоджувався і гудив перед махновцями способи партизанської боротьби. Таким чином згубили сили народу і тим самим відштовхнули населення від активної участі від подальшої боротьби. Це нелегко було досягнути, переконати їх, бо їхня слава серед населення, як учасників Махновщини, туманила їм мозок. І вони висловлювались, що от, мовляв, як знов прийде Махно, то будемо їздити на тачанках і ганяти з краю в край. Це їх манило, і до цього вони були ладні. Отже, противагу я виставив такі аргументи, як, наприклад, те, що ні в однім більш-менш значнім пункті, що міг би правити за базу і вихідним опорнім пункті, махновці не вдержались, бо не любили тримати фронт, а робили несподівані наскоки, раптом кидали вже зайняті ними місця, летіли далі, вертались назад, взагалі кружляли, а ворожу силу не могли знищити, бо навіть ті тисячі полонених, яких забирали під час таких операцій, відпускали, бо Махну нікуди їх було дівати. І згодом полонені поверталися назад до Червоної армії і доводилося з ними знову мати справу. Потім величезний ефект давало освітлення такого моменту, як проведення самих операцій з більш кращими силами супротивника, коли Махно ніколи не спромігся відступити, бо в нього не було бази, а змушений був з чортовою сотнею сам тікати, а останнім давав наказ розтікатися, а потім знову збиратися. Така тактика приводила до того, що багато махновців попадалися і вже були назавжди загублені для роботи, бо їх же знищували. І ще нехтування Махном своєю військовою силою, яку він кидав на призволяще, без усякого керівництва полон до Червоної армії. Це викликало незадоволення ще навіть тоді, в часи боротьби, але ще більше тепер неприємно ними, махновцями, згадувалось. Крім того, великого смутку їм завдавали такі спогади, що в більшості випадків, коли вони не мали можливості відпочити, а змушені були відпочивати на ходу, верхи, що їх неймовірно фізично знесилювало. Також їм не подобався і бандитизм, грабунки, насилування тощо, який був прямим попутчиком їхніх операцій і вважався ними чистим води анархізмом. Живи, як кому хочеться, бо те, що вони проробляли десь в чужих місцевостях, те саме чинили в їхніх краях інші махновці. Тішив їх момент єднання під Уманню, де Махну від української армії була постачена зброя. Кінець цитати. Такими постачальниками інформації про махновщини були серед інших такі махновці Будфедір, ярий махновець з хутору Садового, невеликого зросту, широкий в плечах, чорний як циган.
Був головою Варварівської сільради. В армії Махна воював мало не до останнього. Максецький Дмитро по вуличному Багрей, село Варварівка, невеличкого зросту, смуглявий, худорлявий, але надзвичайний відчайдук. Був в загоні каретника, що вперше у 1920-му перейшов Сиваш біля Чонгара. І Шаровський Василь Михайлович народився у 1891 році у Гуляйполі, начальник артилерії у Махна, потім вчителював у Гуляйполі. І третє. Павло Дерев'янко багато розмірковував над тим, ну чому Україна тоді не здобула самостійності. І він лише підтверджує висновок, який ми зробили в інших наших відео. Дивіться плейлист. Лише тому, що самі українці були роз'єднані на три частини. Денікіна розбила не Червона армія, яка прийшла на готове, а Україна в цілому. Петлюрівщина, Махновщина і кубанські козаки, чим полегшили Червоній армії зайняти Україну. І ось його останні слова на допиті 29 липня 30-го року. «Стріляйте! Від добра відмовляюся. Я хочу жити, любити і працювати, а не бути 10 років, як в летаргічному сні. Все равно звідти я втечу, а як ні, то буду вбитий». Так Павло Дерев'янко свідомо віддав перевагу смерті, ніж гнити в неволі. От і все. Нашого Павла Дерев'янка розстріляли, рідні отримали клеймо «Сім'я ворога народу», всі його брати і сестри поступово роз'їхались Гуляйполя. А що робити? Інакше їх би теж всіх перестріляли. Марія Євгенії з трьома дітьми поневірялася по різних селах, потім повернулася до Запоріжжя. Там вона працювала вчителем у школі. І ось цікава, не побоюсь цього слова, історична фотографія. Тут Марія Євгенія з її класом, 1948 рік, школа номер 35 у Запоріжжі. Ця школа існувала з 30-х років і знаходилась у бараку селища номер 15. Сьогодні це промислова зона алюмінієвого комбінату. Школу номер 35 закрили у 50-х роках, а номер перейшов на іншу школу. Похована Марія Євгенія на острові Хортиця. Олександр Дем'яненко, її син від першого шлюбу, був дуже здібним хлопцем, добрий та м'який за характером. Закінчив 10 класів і поступив спочатку у фінансово-економічний інститут у Харкові, але мама запротестувала і він негайно склав іспити в юридичний. Це було у 1938 році, а в 41-му студенти-юристи всім курсом пішли на фронт, звідки Олександр не повернувся. Він був командиром взводу батареї і загинув на Одері у 45-му. З цього документа ми бачимо, що його мама під час війни евакуювалася у місто Орськ Оренбурзької області. Про молодшого сина Михайла Дерев'янка відомо лише те, що він поїхав в Ашхабад. Можливо, що він вже не повернувся з евакуації, адже на момент закінчення війни йому було 18 років. А старша донька Павла Дерев'янка, Зіна, в 1943-му теж пішла на фронт добровольцем. Ось ми бачимо її фото, яка красуня. Зінаїда із Запоріжжя виїжджала на заробітки на Сахалін та Курильські острови. Там працювала на китобійному комбінаті головним бухгалтером та економістом. Потім переїхала до Мурманська і влаштувалася завідувачкою на ОРСНОД-9. Це такий відділ робочого постачання начальника відділення дороги. Коли Зінаїда вийшла на пенсію у 1979 році, то вона переїхала до Туапсе, купила там будинок і там мешкала вся її родина. В 96-му році Зіна цікавилася долею свого батька, слала в різні інстанції прохання вислати, може, якісь його особисті речі чи фотографії, але нічого їй не прислали, крім повідомлення, що у 1991-му її батька реабілітували. І на сам кінець маємо розповісти про долю Петра Дерев'янка. По-перше, ми його часто згадували як учасника визвольних змагань. А по-друге, його докладна біографія викладена на прозі.ру, посилання внизу.
Із цього ми дізнаємося, що Петро Миколайович Дерев'янко – раптово заслужений учитель Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. Але ж ми знаємо, що Петро Миколайович і в Чорній Хмарі воював, і мову українську любив, і всім серцем колись був за Україну, і з батьком сперечався, що той з мови насміхався. Ми з Петром розлучилися у Києві. Пам'ятаєте, він також навчався з братом Павлом на педагогічних курсах. І далі ви прослухаєте розповідь про те, як Петра Дерев'янка радянська влада ламала і робила все, щоб він підкорявся її планам і цілям. Так от, з біографії заслуженого вчителя РСФСР Петра Дерев'янка ми дізнаємося, що він після закінчення училища у 1919-му пішов до лав Червоної армії, брав участь у штурмі Перекопа, після Києва поїхав до Умані, там одружився. У 30-му році Петро раптом приїжджає з Гуляйполя до Запоріжжя. Там він викладав математику та фізику в різних школах. Останнє місце його роботи з 34-го по 35-й – робітфак Київського інституту механізації та електрифікації сільського господарства. Та у 1935-му Петро Дерев'янко знову зривається з насидженого місця і їде аж в Дагестан. Але ми розуміємо, чому. Мабуть, і над ним нависли якісь хмари. У Запоріжжі мешкало немало людей, хто знав про його участь у визвольних змаганнях разом з братом. І от Петро їде куди подалі, аж у селище. Двигун Буд, двігатель строй, що біля Махачкали, на березі Каспійського моря. А треба розуміти, що на його плечах висіла велика родина. До селища Двігатель Строй приїхали також його молодша сестра Євгенія, дружина Олександра Олексіївна із сином Вадимом, теща, сестра дружини Олена Олексіївна та її донька Галя. Яка ж причина зірвала їх з місця, розмірковують російські біографи. В особовій справі Олександра Олексіївна пояснила причину переїзду складними квартирними умовами. Але хіба через це треба їхати з України до Дагестану? Тим паче, що всі родичі Петра Миколайовича, брати та сестра, залишилися у Запоріжжі. Вирішили, що це тому, що дружина Олександра Олексіївна – двоюрідна сестра якоїсь із численних дружин Тухачевського. Цей двігатель строй тільки починав будуватися. Люди ще жили в очеретяних бараках і навіть у землянках. Лютували малярійні комарі, а більше половини мешканців селища хворіли на малярію. Але все це Петра лякало менше, ніж підвали ЧК. І він врятувався. Репресії 1938-го торкнулися і Махачкалу, і селище Двігатель Строй, але сім'ю Дерев'янко вони оминули. Поступово Петро став директором школи у цьому Двігатель Строї, та спокою в душі ще нема. І у липні 42-го він домігся мобілізації. Перед тим, як піти на фронт, відвіз свою родину подалі в гори. На той час вже підростав і другий син, трирічний Борис. І Петро Миколайович Дерев'янко з Гуляйполя стає старшим сержантом взводу зв'язку полку внутрішніх військ НКВС з охорони залізниць. На фронті він був поранений, втратив частково слух, але у такий спосіб він себе на 100% реабілітував перед радянською владою і став її гвинтиком. Тепер він почувався впевнено, як дійсно радянська людина, став ветераном війни і розповідав учням, як під свист куль, стомлений, забруднений, постійно поряд зі смертельною небезпекою, він воював за Матвіїв курган. На фронт потрапив молодший брат Михайло Дерев'янко. Ми його пам'ятаємо, він народився у 1917 році. Перед війною Михайло працював на мотобудівному заводі номер 29 разом з братом Никифором та сестрою Марією. У липні 42-го мобілізувався, став телефоністом. Михайла Дерев'янка було тяжко поранено, він повернувся з війни до Запоріжжя, але наслідки тяжкого поранення не давали жити спокійно. У важкі повоєнні роки брат Петро щомісяця посилав грошові перекази Михайлу та його сім'ї. Невдовзі Михайло помер. І що дивно, що й наймолодша сестра Євгенія теж пішла на фронт, слід за дядьком Петром у жовтні 42-го. Це їй було 20 років. Слід за дядьком Петром.
Вона теж потрапила у відділення зв'язку і стала телеграфісткою. Та 28 липня 44-го Євгенія Дерев'янко загинула. Ось така ціна нашої поразки у визвольних змаганнях. Ми і зараз воюємо, і нам не можна програвати, а лише перемагати у цій війні, щоб ваші улюблені онуки не танцювали потім замість гопака калинку-малинку і їх не кинули років через 30-40 гинути в якійсь російсько-китайській війні. Так от, Петро Дерев'янко тепер уже фронтовик і зі спокійною душею директорує у показовій школі номер 2 міста Каспійська, як перейменували двігатель БУД. Він заслужений вчитель шкіл Дагестана і має, серед всього іншого, і медаль за трудову доблесть. Ось як характеризували учні Петра Миколайовича, допомагав іншим, любив українські пісні, завжди спокійний, підтягнутий, суворий і справедливий. Ніколи на учнів не кричав, навіть у найнеприємніших ситуаціях. Розмовляв з ними завжди як із рівними, як старший товариш, а не лише як директор школи. Школа уявляла собою красиву триповерхову будівлю, що потопає в зелені, яку здавалося щойно умили прозорою водою. Перед нею розстилався справжній парк, усілякі види декоративних і фруктових дерев, майже на кожному з них прибудований пташиний будиночок, лавки, альтанки, садові скульптури, басейн, у якому розквіт лотос, загалом великий зелений масив. Але влітку 58-го зразкового і показового директора Дерев'янко зразкової та показової школи номер 2 міста Каспійська звільнили з роботи якраз перед пенсією. Були якісь там каспійські заворушення, а він розпружився і не пустив дітей на першотравневу демонстрацію. Згодом його відновили на роботі, і він пішов на пенсію. І влітку 60-го родина Дерев'янка переїхала до нової квартири, нового триповерхового будинку біля моря. Але, як тут пишуть, душевний біль глибоко вп'явся в серце Петра Миколайовича. Він почав трохи хворіти. Незабаром стало відомо, що він недужий на онкологічне захворювання. Після тривалих мук Петро Миколайович Дерев'янко пішов із життя влітку 67-го року. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Ось така історія. Але мені не хочеться цим закінчувати нашу розповідь. Ми, перш за все, пам'ятаємо нашого Павла Дерев'янка, хлопчиком, який готувався до публічних виступів перед селянами в часи просвіти, юнаком, який героїчно воював на панцирнику стрілець, який начальником міліції в Андріївці допомагав чорній хмарі з набоями і зброєю, який зробив фатальну помилку, що не поїхав разом з іншими чорнохмарівцями до Конкринівки. Парубком, який бігав по Києву в пошуках однодумців, і котрий навіть на допиті перед обличчям смерті сказав чекісту: «От мені не подобається, що ви зараз говорите не українською. Стріляйте! Я хочу жити, любити і працювати, а не жити 10 років у літаргічному сні».